Уявляєш? Десь загубив навушники від телефону. Ось уже шукаю собі нові. Добре, що зараз можна це зробити дуже легко і швидко. Це правда. Особливо з нашим партнером, інтернет-супермаркетом «Розетка», щоразу, як треба. А що буде зараз? Нарешті нова рубрика, в якій ми згадаємо, як все було. Пам'ятаєте, яким був 15 років тому Діма Куляденко? Він і сам вже забув, але ми знайшли його старі інтерв'ю і показали їх йому. Якою була його реакція? Що б він змінив у собі колишньому і яким бачить себе в майбутньому? Дивись, як було. Далі. Діма Куляденко не може повірити своїм очам. Ми показали зірці раритетні записи з його минулого. Ого, де ви знайшли таке відео? Прикольно, приємно. От у мене такого немає відео. Ужас. Это, я не можу на це дивитися. Зачем ти мені це включила? Це неприлично. Боже. Відео з репетиції балету, модного показу і кількох забутих артистом інтерв'ю. Так, що тут у нас? Молодой, красивый, загорелый, успешный. Це рубрика «Дивись, як було». І разом із Дмитром Коляденком ми починаємо дивитись. Дмитро Валерійович Коляденко. Хореограф, співак, телеведучий. Вік 50 років. Колишня дружина – хореографиня Олена Коляденко. Був у стосунках з Іриною Білик. Син – Філіп Коляденко, музикант гурту «Каднай». Розпочнемо із показу моделей креативного дизайнера Олексія Залевського за участі українських зірок. Серед них і молодий хореограф Дмитро Коляденко. О, ух ти! Клас! Худющий, лисий, а на голові мені рисували такі красиві штуки. Я був лисий багато років, у мене син народився, я лисий був років 10. Справді, у той період у Діми вже був маленький син Філіп і дружина Олена Коляденко. До слова, зірка зізнається, що на цьому показі він світив лисиною безкоштовно. Безплатно, тому що це ми друзі. Діма був клієнтом Залевського і навпаки сам платив йому, купуючи дизайнерський одяг. Ці штани потім я у Льоші купив. І вони мені прям нравились, вони були такі немножко м'яті і атласні, немножко з блеском. І вони так струїлись, коли вітерок, знаєш, не такий сексі. І дуже удобно було ходити без трусів. А ось на цих кадрах з репетиції балету Коляденку вже трохи за 30. Це 20 років назад. Ого, де ви знайшли таке відео? А, прикольно, приємно. От у мене такого немає відео, а у вас є. Я був головним балетмейстером в Україні, зараз я вже на пенсії. Это дом трамвайников называется в Киеве. И у меня там был балетный класс. Там бегали огромные крысы и мыши. Лично видел. И запах мышей и крыс. Представляешь? И там репетируют звезды. Они не знали, что там крысы. И мыши. На архивному відео Діма зі своїм балетом ставить номери для шоу Ірини Білик. Я придумал номер, что пацаны должны танцевать в образе девочек. Ну, представь, мужчины танцуют женщин, домохозяек. Ира кайфовала от этого номера, потому что и пацаны были на каблуках. Это уже потом пошла эта Кончита Вурс, казаки пошли. Вообще я моду делал в Украине. А у меня тут штаны прикольные, знаешь? Я где их купил? В Амстердаме. Мы с Билочкой 4 дня ездили просто так. На шопінг. А потім спогади занесли Коляденка на вулицю Червоних Ліхтарів, де вони з Іриною потрапили на шоу для дорослих. Ми заплатили на двоих 100 євро. Відкривається занавіс, виходить мужчина і жінка. Мужчина роздіває жінку наголо. Вона роздіває його, і вони починають при всіх займатися сексом. Як Катя Кухар, говорить моя любима балерина, це було дуже фривольно. Коротше, ми з Білочкою ледо тіля добіжали. Навіяло це відео спогад іще про одну історію, але не з таким приємним фіналом. О, а це ж золотая цепь, ребята. Її ж у мене нету. І кулон. Блін. Це дуже жутка історія. Якось вранці зателефонувала Ірина Білик і попросила привезти їй води і кави. Дмитро взяв гроші, вдягнув прикрасу і побіг. А дорогою його перестріла ватага ромів. Они меня остановили, их было человек 6, 7, 8, пустая улица Лысенко. Значит, я им лично отдал 100 долларов, помененные гривнами.
Они у меня, значит, попросили снять цепь, потому что они сказали, что на ней сглаз. Короче, я даю этот кулон, эти деньги, и они начинают бежать. Я говорю, девочки, остановитесь. Они кричат, бегут. Еще мне вслед какую-то, значит, гадости какие-то шлют. Я стал как остолбеневший и понял, это тебя, Дим, загипнотизировали вообще. Я сам все отдал. Для меня это очень история, которая запомнилась на всю жизнь. Наступне відеоінтерв'ю зняте також у 2000-х. Лежить. На те мухи лазят на поясі, теж, кстати, з этого, з Амстердама. Лежить, спить. Чого ти тут? Де ти лежиш? Каліденко. Це інтерв'ю Діми Коляденка про його батьків, навчання і, звичайно ж, кохання. Нагадаємо, тоді Дмитро зустрічався з Іриною Білик. Я вже був женат, і вона була жената. Мы уже были в ЗАГСе, и она, и я. У меня такое в голове, конечно, вот в последнее время, что мы, наверное, не пойдем в ЗАГС. Вот у меня такая чуйка, знаешь? И чуйка шоумена не підвела. Ви уявляєте, Коляденко вже тоді знав, що весілля з Іриною Білик не буде. Я делал Ире предложение, но я внутренне чувствовал, что у нас не будет свадьбы. Да, мы старались делать ребеночка, да, мы хотели, мы придумывали название. Но я внутренне знал, что мы не будем вместе. Вот у меня была чуйка такая. Я ей просто делал предложение, ну, в шутку. Я знал, что она, Ира будет брать кольца, но замуж она за меня никогда не выйдет. А тут Дмитрові вже 40 із хвостиком. Боже. О, не знаю, я тут постарше, да, это я уже в куртке, которая стоит как машина, извините, это из клипа «Секрет». Но я люблю тебя, я люблю тебя, я люблю тебя, и в этом весь секрет. Це Дмитро на зустрічі з прихильниками, але, здається, найвідданішим його фанатом був він сам. Цілував би вообще і утром, і вечором. Ну, це ми клясили такі щось, хальоші. Красавчик. Ужас. Это я не могу на это смотреть. Зачем ты мне это включила? Это неприлично. То, что я целую свои фотографии, ну, это вообще какой-то идиот, честно. Ну, неприятно смотреть на себя со стороны. Что это за... самозакоханість така. Мені це не подобається. Та увагу Коляденка несподівано привернули окуляри. Не прості, а дуже особливі. В цих очках я з 14 років. Це очки з театру. Бабушка мені їх подарила, по-моєму, так. Да. І от, по-моєму, в 15 років я поступив в театральний вуз. І я вже ходив в очках. Вони в стилі Джонні Деппа. Он самый-самый лучший в мире, крутой. Похож на Джонни Депп, короче, наш герой. До сих пор эти очки у меня есть дома. Они мои любимые очки. На проволочке. Знаешь, как у дедушек и у бабушек. Понятно, что старость придумали грустные люди. Ну, уже старости пригодится. Тож, яким Дмитро Коляденко бачить себе через 10 років? Виявляється, у нього є точний план. І судячи з того, що інтуїція його ніколи не підводить, все збудеться. Во-первых, я буду дедушкою, у мене буде внук або внучка. Во-вторых, я женюсь, я буду в браке, у мене буде сім'я, у мене буде Денні, собачка, я буду їсти шоколадь.